Ужгород колядує. В центрі міста прямо під ялинкою зібралися колядники. Веселили зі святкової сцени понад 10 колективів міста. Цих наймолодших колядників зібрав наставник Горянської ротонди. Діти не тільки колядували, а ще й розіграли сценку з вертепу. Ми з Горян. Ми приїхали сюди виступати як на Різдво. Як на Різдво Христове. Ми вертепом сюди приїхали. Прийшли сьогодні вашого споду, щоб розказати про нашу пригоду. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. Колядувати разом із виступаючими зібралося чимало ужгородців та гостей міста. Піднімає настрій і хочеться колядувати з ними, і дуже гарно, і святково. Ой, дуже гарне дійство, дуже гарні дітки, дуже гарні всі виступаючі, такі, видно, наші традиції закарпатські підтримуються. Святкові масові коляди в місті – дійство традиційне. Зі сцени не просто колядували, а сповіщали радісну звістку. Христос рождається! Славімо Його! Після святкового концерту колективи з колядою рушили вулицями міста. Йшли гучно, з барабанами, баяном та гітарою. Вітали містян зі святами та бажали всім благословення.